позначка 0 означає, що цей термос з їжею поїде на 0. Хлопцям буде гаряча їжа. Крім сухпаю, буде гаряча їжа. Ось так. А у нас є підрозділ у складі батальйону, який і раніше був на нулі. Він був відкомандирований до іншої військової частини. А саме в повному обсязі так, це з червня місяця. Всі переосмислили те бачення, з яким вони йшли у Збройні Сили України. Вони, знаєте, якщо їхні думки і те, що вони мають на увазі, не збігаються, те, що ми маємо, не збігається, то виникають проблеми. Переключається, хтось розуміє це, хтось ні. Тобто ми у нас відокремились ті, що не готові, і проявили себе ті, що готові. Не трогайте. А чим вони відрізняються одна від одної? Різні країни производства. Різні пороха, різні міст. Ну, це синя, який признав. Осколково, звичайна міна, все. Осколково фугасно, все. Все. Але з іншої країни. Ага. Звісно, там свої пороха, свої заряди. Так. Дугу. Задена. Буксир яше. Одна маленька, я на сілі. Задній провод. Ми всі йшли захищати. Захищати свої сім'ї, захищати свої принципи, захищати той порядок, до якого ми звикли. Захищати свої права. І тим самим займаються Збройні Сили України, як ви висловились, бойові бригади. Тим самим займаємося ми. По суті, ми виконуємо ту саму роботу, просто у нас трошки інший інструмент. Мотивація однакова. Більш того, що якщо ми беремо бойові бригади, то там є кістяк, який там сформувався під час ще 14-го, 15-го, 16-го, хтось прийшов пізніше. У нас всі прийшли за покликом серця. У нас наша частина була сформована 1-го числа, 1.03. І так, там доїжджали люди, але тоді не сталося жодних питань. Вони йшли за покликом. Тобто мотивація є. І люди роблять дива. Плюс. Остр.
Другу міну вогонь. Вистріл! А на этот наступить. Вогонь! Відновляем наводку. Херню вниз. Диви ще. Ще. Стой, назад. Вона без перескочила. Засунув і тримаєш. Вогонь! Ну, немає такого навіть, щоб там відстояти область, місто там. Навіть зараз не йде мова про рубежі на 23 лютого. Україна повинна бути єдина, цілісна, соборна. По кордонам 24 серпня 91-го року.